Перевірка травневими чи майськими цінностями. Куди крокує країна? У ногу з російським безсмертним полком або разом із європейськими вшануваннями жертв нацизму. Невже парламентські слуги забули про українську війну? Давно ушла від вас війна. Серди міста ветерани. І 45-та весна до нині лечить. Пам'яті сепаратистів. Чому президент переймається вшануванням тих, хто хотів зруйнувати Україну? Слуги народу несуть квіти колабораціоністам та забувають вклонитись нашим героям. Майже 30 років незалежності чи три десятки літ на підтанцьовці у Москві. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик заходу України. Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу говорить Великий Львів. Платформа, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.